Мінськ – це є капітуляція України на умовах Кремля. І те, що зараз Путін в тій геополітичній грі, в тому геополітичному протистоянні, підвищуючи ставки, фактично вимагаючи неможливого, хоче досягнути максимуму. А цей максимум, першочергово для Путіна, це є виконання Україною так званих Мінських угод, зокрема частини Мінських угод, яка називається «Закон про особливий статус Донбасу». Виконання цього закону є реально не просто капітуляцією України, а можливим розпадом української державності. Саме тому Путін вигадує всякі, ну просто неймовірні ультиматуми і вимоги. Що стосується кордону 97-го року, ну ви розумієте, це йдеться про те, щоб країни Балтії були позбавлені членства в НАТО. Ніхто на це не піде. І Путін знає, що ні Америка, ні Західний світ, ні Європа не піде на такі ультиматуми, на такі умови. Але торгуючись з Заходом, він якраз сподівається досягнути, щоб Україна виконала закон про особливий статус Донбасу, тобто певну частину Мінських угод. Він, очевидно, буде вимагати з часом, щоб Україна, щоб Крим світовим співтовариством був визнаний російською територією. Він буде вимагати, і він вимагає зняття санкцій економічних з Московії, а також з окремих чиновників. Ну і інші моменти, які він реально хоче досягнути. Що стосується Будапештського меморандуму, і я щасливий просто, що про нього заговорили. Бо раніше складалося таке враження, коли кожного разу я, наприклад, виходив на етери подібного характеру і щось згадував про Будапештський меморандум, мені казали, що це все дурниця. Це взагалі є документ, який абсолютно нічого не значить. І тільки після того, коли Сполучені Штати Америки, даючи відповідь, письмову відповідь Московії на їхній ультиматум, згадали в тому ультиматумі, що Московія порушила Будапештський меморандум, тільки після того, коли Велика Британія, наш союзник в Європі, почала згадувати про Будапештський меморандум, як підписант цього Будапештського меморандуму, в нас, виявляється, вже в Україні всі за нього заговорили. А чому? От в мене просто логічне товариство запитання, логічне риторичне запитання до минулої влади. Чому протягом всієї каденції минулої влади, чому жодного разу з уст президента минулого, з уст міністра закордонних справ, одного, другого, третього, з уст парламентарів і інших переговорників, жодного слова про Будапешт ніхто не згадував. Чому сьогоднішня влада про це жодним чином не згадує? А ось в мене є цей документ. І дозвольте, я вам просто зачитаю, що там йдеться, і чому наша влада, наші міжнародні структури не використовували таку суперкозирну карту. От подивіться, Будапештський меморандум, який був підписаний 5 грудня 1994 року. Другий пункт, цитую, товариство. Російська Федерація, США, Велика Британія підтверджують зобов'язання утриматися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. Цитую далі. І що ніяка зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони будь-яким іншим чином згідно статутом ООН. Скажіть мені, будь ласка, це що, в 2014 році не був документ і пункт, який би мав можливість, давав би можливість нашій українській дипломатії не Мінські угоди підписувати, а вимагати від Московії виконання Будапешту? Я вам цитую третій пункт Будапешту. Тобто тоді, коли Україна здала статус ядерної держави. Російська Федерація зобов'язується, ну і інші країни, утримуватися, цитую, від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам, здійснює Україна прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. А вони що, протягом всього того часу тим того не робили? А цього що, західний світ не бачив? А цього що, наші дипломати не знали, що треба тим тицькати кожен раз під час будь-яких зустрічей? Ось Будапештський меморандум. А особливо я вам зачитаю, шановне панство, п'ятий пункт Будапешту, який зараз є надактуальним, після того, коли Путін вже почав погрожувати ядерною зброєю не тільки Україні, але й цілому світові. Ну, здурів вже той московський карлик чисто, певно.
П'ятий пункт Будапештського меморандуму. Російська Федерація, Сполучене Королівство, Сполучені Штати Америки підтверджують щодо України їх зобов'язання не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці оцього договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Товариство, в нашому дипломатичному арсеналі є такий суперкозирний туз, як Будапештський меморандум. Але його не використовувала ні минула, ні теперішня влада. Тому що в них є зовсім інші цілі, в них є зовсім інша мета. І вони не усвідомлюють і не розуміють, що все може завершитися реально знищенням української державності. Зараз, в цей час, коли ми з вами тут на шоу, ток-шоу політичному, відбуваються перемовини в Берліні. Учасників четвірки, сторону України представляє Єрмак, глава Офісу Президента. І там, насправді, за тою інформацією, яка доходить, ну, скажімо, з різних засобів масової інформації, які є дотичні, причому найцікавіше читати не українські, а читати французькі і німецькі ЗМІ, які, ну, більш об'єктивно висвітлюють те, що там відбувається. То, в принципі, йдеться про те, що Україну ламають зараз, щоб вона вела прямі перемовини з представниками ДНР і ЛНР. І наскільки я володію інформацією, наша теперішня влада шукає якісь такі можливості, щоб таки ніби виконати той пункт, ну ніби не з ватажками ЛНР, ДНР вести перемовини, а вони шукають якихось так званих моральних авторитетів на окупованих територіях Донецької, Луганської області, вчених, письменників, спортсменів чи ще когось іншого, які нібито не асоціюються з окупаційною адміністрацією, з якими Україна могла би почати щось говорити. І це, звісно, що в нашому випадку зовсім є неприпустимо. Тому що говорити, якщо з кимось і треба, то потрібно з тими, хто вирішує питання. А ЛНР, ДНР – це є терористи, це є сепаратисти, і вони конкретно підпорядковуються Московії. Тому, шановне панство, я знаю, що, на превеликий жаль, українська теперішня влада, яка підписала зобов'язання виконувати Мінські угоди, які були підписані і проголосовані українським парламентом у вересні з 2014 року, перший Мінськ, потім це був лютий 2015 року, потім президенти чотирьох країн, Порошенко, Оланд тоді від Франції, Меркель і Путін підписали цей документ. І вже підписаний чотирма президентами цей документ ліг на стіл Ради безпеки ООН. І 17 лютого 2015 року дійсно Рада безпеки ООН підтвердила ті зобов'язання президентів чотирьох країн виконати так звані Мінські угоди. Але в Зеленського був унікальний шанс, коли він став президентом і вперше поїхав на зустріч четвірки, відмовитися від виконання тих капітулянських Мінських угод. Але Зеленський зламався, або його зламали. Це вже не має значення. 9 грудня 2019 року Зеленський підтвердив, що те, що було підписано Порошенком і голосувалося українським парламентом кожного року, закон про особливий статус Донбасу, він виконуватиме. І як підтвердження цього, в 2019 році, в 2020 році і останній раз в грудні 2021 року в парламенті голосували за пролонгацію цього ганебного капітулянського закону про особливий статус Донбасу. Причому, як ви знаєте, голосувала і Європейська Солідарність, і Слуги Народу, ну і, звичайно, ОПЗЖ Медведчука, бо як же ж не голосувати то, що сьогодні вигідно Путіну. І дивіться, що сталося. Америка, Західна Європа каже, товариство, ви ж голосуєте кожного року за пролонгацію того закону, значить ви готові його виконувати. І тому два дні тому назад держсекретар США Блінкен що сказав? Він сказав, не обговорюється питання виконання Мінських угод, обговорюється лише питання почерговості виконання Мінських угод. Шановне панство, нема різного трактування Україною і Московією, чи Західним світом і Московією Мінських угод. Є лише бачення, що першим пунктом виконати, а що другим пунктом виконати. І якщо брати глобально для України, це не важливо.
не особливо важливо. Бо навіть якщо ми будемо контролювати кордон україно-московський, то далі наступним пунктом не тільки йдеться про припинення стрільби і припинення збройного протистояння, не тільки йдеться про розведення військ, не тільки йдеться про обмін полоненими, а далі йдеться про імплементацію закону про особливий статус Донбасу в тіло Конституції України і перетворення оцієї території просто в злочинний ракову пухлину, ганебний анклав для України. Бо ви маєте розуміти, як думає Путін, яка в нього логіка. Він зараз призведе до того, що цей закон буде виконано, і потім, маючи контрольовану Путіним частину України в особі тепер тимчасово окупованих територій, де пройдуть вибори, і ті люди, які там будуть обрані, це будуть люди фактично за списками Кремля обрані. І вони, згідно закону про особливий статус Донбасу, фактично будуть чи теперішній, чи завтрашній владі ставити палки колеса по будь-якому питанню. Будь-яке питання, навіть для завтрашньої влади, яке буде ухвалено з української сторони, але Путін і Москва не буде його підтримувати, вони зразу як псів, як собак будуть випускати отих представників депутатського корпусу теперішніх ЛНР, ДНР, сепаратистів, терористів, і вони будуть дзявкати постійно, вони будуть вічно незадоволені, і найгірше, що ми з вами зі своїх кишень будемо за це все платити. Тобто фактично Україна, якщо вона виконає оці ганебні Мінські угоди, вона перетвориться, ну, в квазідержаву. Вона не буде незалежною, нею буде управляти реально Москва. А Сполучені Штати Америки, Німеччина чи Франція, їм вже настільки набридле оце протистояння, їм набридла брехня минулої влади, некомпетентність, брехня теперішньої влади, що їм байдуже, як це все закінчиться, лиш би закінчилося. Тому зауважте, вони всі, Блінкен, зараз Макрон, зараз Джонсон, Шольц, всі вони говорять про виконання Мінських угод. Що нам треба робити зараз? Друзі, мої шановні товариства, брати і сестри українці. Нарешті українська влада, якщо вона хоче зберегти незалежність України і нашу територіальну цілісність. Перше, Будапешт номер один. Тицькати тим документом на кожному кроці. Нам потрібно на нього опиратися. Друге, треба відмовитися від виконання Мінських угод на підставі. Перше, що Московія роздала вже 700 або 800 тисяч паспортів на території Донецької і Луганської областей тимчасово окупованої. Тобто Московія фактично, з юридичної точки зору можна трактувати, вже порушила Мінські домовленості. Наступного тижня в Державній Думі Росії буде розглядатися питання про визнання незалежності ЛНР-ДНР. Подане московськими комуністами. Якщо таке рішення навіть розглядається, українські дипломати і юристи мають також трактувати це як порушення, грубе порушення Мінських угод. Також треба врахувати той фактор дійсно і наголошувати на тому, в яких умовах і в який час були ухвалені ці Мінські угоди. Під тиском, під шантажем, але тут є контраргумент. Ну, якщо тоді, в 2014-2015 році, підписували ті Мінські угоди, тому що, ну, була небезпека, але чому ви кожного року тепер голосуєте? Яка вам конкретна небезпека була в грудні 2021 року, що ви всі разом за це все проголосували? Це є контраргумент, який будуть використовувати не тільки московити, але який буде використовувати західний світ. І найбільше, знаєте, чого я боюся? Що коли московити почнуть хоча би частково виконувати свої пункти в Мінських угодах, то західний світ повернеться обличчям до України. Виконуйте своє. І коли ми не будемо виконувати своє, ви розумієте, що санкції можуть повернутися на 180 градусів проти нас. От в чому є трагедія і от в чому є проблема.